Усім привіт! З вами Анастасія Парнець з прогнозом погоди на 10 грудня. По області очікуємо хмарність і легкий вітер. Температура буде плюсова. А детально про погоду в Дніпрі та містах області розповім далі. Отже, у Дніпрі 10 грудня буде хмарно протягом дня. Зранку термометри покажуть плюс 1, вдень до плюс 5. Ввечері температура опуститься до плюс 3. Вітер буде легкий до 2 метрів на секунду. Протягом дня тиск атмосфери комфортний. Майбутні мами особливо прагнуть виглядати привабливо навіть у похмурий день. Як одягатися не лише гарно, а й зручно та безпечно для малюка? Все, що треба, є у магазині для вагітних Маргаритки. На вулиці Старокозацькій, 48А, працює шоурум. У Марганці та Нікополі хмарно з легким вітерцем до 2 метрів на секунду. Зранку синоптики прогнозують туман. Денна температура плюс 6, нічна плюс 3. Такі ж показники будуть у Кривому Розі та Жовтих Водах. Температурний максимум в день сягне 7 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 3. Вітер до 2 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують від плюс 5 до плюс 7 тепла. Зранку очікуємо туман та легкий вітер до 2 метрів на секунду. Таким був прогноз на 10 грудня. До речі, сьогодні у Дніпрі починають працювати ялинкові базари. І хоча погода не сприяє появі новорічного настрою, ми можемо створити його самі. І нагадаю, що для гарного самопочуття є природна вода торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Зустрінемося завтра у студії прогнозу 9 каналу.